це як старт перед дуже серйозним стартом. Це чемпіонат України, який відбудеться 20 березня. До цього, що ми зробимо два старти школи спорту в Києві обов'язково і Combat Games, це нові змагання, це відбір на всесвітній Combat Games, який відбудеться літом. Команда буде формуватись після цих дуже серйозних змагань. Перше і головне – це відбір, старт для того, щоб ми могли продивитись наших спортсменів, в якому вони зараз стані, для того, щоб зробити, убрати помилки і йти вперед. В «Динамо» пріоритетні види – це види єдиноборств, тому що «Динамо» – це спортивне товариство правоохоронних органів, ну і, звичайно, є пріоритети. Сьогодні це вже традиційно проводяться ці змагання, в яких приймають участь юні таеквондисти нашого міста, області. І, звичайно, серед них, ми думаємо, будуть в майбутньому не тільки чемпіони, але й, скажімо так, майбутні працівники правоохоронних органів, тому що ми в цьому плані роботу теж проводимо пропагандистську. А на сьогоднішній день їхнє головне завдання – це, звичайно, перше – поменше сидіти в інтернеті, тому що я розумію, що діти повинні бути обізнаними, але на першому місці все-таки повинно бути здоров'я. І якщо вони дуже багато будуть проводити часу за цими всілякими айтішними гаджетами, здоров'я в них не прибавиться, це вже є практика.